роботи промисловості, забезпечити збільшення зарплат. Це ключове завдання, що його ставить перед собою опозиційний блок. Один із його лідерів, Олександр Вілкул, говорив про це сьогодні з шахтарями на Дніпропетровщині. Мільярд боргів сьогодні по заробітній платі перед українськими шахтерами. В то же время предыдущая власть на 60 миллиардов купила угля за границей. Мы восстановим промышленность и дадим людям достойную работу с высокой заработной платой здесь, на родине.